Окупанти знову звинуватили алуштинського імама Юсуфа Аширова у буцімто незаконній місіонерській діяльності. Минулого року його вже притягували за тією ж статтею та оштрафували на 5 тисяч рублів. Імам та його адвокат заявили про відвід через те, що цього року його судитиме той самий окупаційний суддя. Але їм відмовили в задоволенні цього клопотання. Сторона захисту має представити свої докази на наступному так званому судовому засіданні, яке відбудеться 8 липня. Окупанти звинувачують Юсуфа Аширова в організації релігійних обрядів без ліцензії від підконтрольного окупанта муфтіату Криму. На думку імама, таким чином переслідуються автономні релігійні громади, які не співпрацюють з підконтрольним окупантом Духовному управлінню мусульман Криму. В прошлом году я был осужден за эту миссионерскую деятельность. Но миссионерская деятельность в данном направлении, это как бы в моем понимании, что либо я кого-то принуждаю к принятию ислама, да? Как я могу кого-либо принуждать, когда я знаю, что в Коране есть аят, в котором Аллах Субхану ва Тааля говорит, да, «Ля акраха фиддини», то есть нет принуждения в религии. А миссионерская деятельность, это якобы я принуждал либо иудеев, либо христиан, либо кришнаитов, да, то есть либо к религии мусульман, да. Спрашиваю, есть ли у вас какое-либо заявление от конкретного лица, да? Нету. Да? На каком основании вы меня судите за миссионерскую деятельность? Мы якобы находимся там незаконно. Как мы незаконно находимся, когда это является нашим юридическим адресом?